Співробітники великих компаній все частіше працюють поза офісом. Як зв'язатися з людиною, яка володіє потрібною інформацією? Зателефонувати на мобільний? А якщо вона зайнята або недоступна, а інформація потрібна саме зараз? На допомогу, як завжди, приходить комп'ютер. Подивимося, як полегшити та прискорити спілкування із колегами, використовуючи різноманітні засоби комунікації, інтегровані зі звичайним програмним забезпеченням, наприклад, обмін миттєвими повідомленнями, IP-телефонією або відеоконференції. Я та мій колега Володимир разом працюємо в компанії Microsoft над проєктом впровадження Microsoft Live Communication Server в компанії Укртелеком. Я співробітник підрозділу консалтингу. Володимир працює в відділі маркетингу. Користуючись невеликою паузою, він узяв тижневу відпустку, але просив тримати його в курсі усіх подій. Того дня було заплановано важливі переговори з клієнтом по перших результатах впровадження проєкту. Коли мені надійшло нагадування про зустріч, клієнт був зайнятий, тож я відмітив його контакт спеціальною позначкою. Як тільки він звільниться, мені одразу ж надійде повідомлення. У мене було декілька хвилин для того, щоб поспілкуватися з Володимиром та розповісти йому про статус проєкту. Навіть на відпочинку у нього був доступ до всіх каналів комунікації завдяки новітнім технологіям. І саме в цей час він перебував у мережі і був доступний для спілкування. Я хотів скористатися мобільним телефоном, але потім згадав, що можу зв'язатися з Володимиром лише одним натисканням клавіші за допомогою Live Communication серверу. Як і телефоном, ми швидко обговорили всі деталі проєкту. Володимире, доброго дня! Ми розгорнули Live Communication Server 2005 в одному з відділів центральної філії компанії «Укртелеком». На даному етапі впроваджувалася базова функціональність – обмін миттєвими повідомленнями, розширений статус присутності, інтеграція з IP-телефонією. Крім того, впроваджено функцію «Допомога на відстані». Системний адміністратор може зайти зі свого комп'ютера на робочий стіл користувача, який перебуває, можливо, навіть в іншому місці, і оперативно вирішити всі термінові питання. Впровадження виявилося досить простим і швидким. Фактично, все було зроблено за тиждень, тому що в нас розроблена відмінна документація з розгортання даного продукту. Ще близько 3 днів зайняла інтеграція з корпоративною системою IP-телефонії. Поки проєкт розгорнуто тільки в пілотному режимі. Ним користуються близько 40 людей. Але вже незабаром виходить нова версія Office Communication Server 2007 з розширеною функціональністю, зокрема з покращеною підтримкою відеоконференцій. Ми будемо працювати над тим, щоб розширити систему й на інші підрозділи компанії. Ой, вибачай, клієнт вже на зв'язку. Щасти! Не встиг я договорити з Володимиром, як у мене з'явилося повідомлення, що Святослав, керівник проєкту з боку Укртелекома, вже доступний для спілкування. Я вважаю, що під час обговорення суттєвих бізнес-питань важливо дивитися людині в вічі. При цьому Live Communication Server дає можливість проводити переговори віч-навіч, не виходячи з власного кабінету. Для цього достатньо ініціювати відеоконференцію, що ми зі Святославом і зробили. В нього вже були перші враження від впровадження продукту в його підрозділі і навіть плани на майбутнє. Святославе, доброго дня! Як ваші успіхи? Чи задовольняє вас нова система комунікації? Вітаю, Ніколай. Впроваджуючи рішення для обміну інформації між співробітниками Укртелекому, ми стали перед ним такі задачі, як організація корпоративної системи обміну миттєвими повідомленнями, архівація листування, захист даних, що передаються мережею, а також інтеграція з існуючою системою корпоративної телефону та адресною книгою. Live Communication Server, зокрема, надав можливість зв'язати телефонну та поштову інфраструктуру. Внаслідок цього стало можливим миттєво знаходити співробітників, які володіють необхідною інформацією. Рішення дозволяє визначити, хто з колег є наразі доступним та обрати найзручніший спосіб для того, щоб зв'язатися з ним. Це можуть бути, наприклад, миттєві повідомлення, аудіо- чи відеоконференція, або обмін файлами через інтернет. Окрім цього, Live Communication Server має цілу низку корисних властивостей, таких як можливість здійснювати дзвінки з комп'ютера на звичайні телефони та управляти телефонними дзвінками, а також миттєво надавати дистанційну допомогу користувачів, які її потребують. Наразі систему розгорнуто лише в одному підрозділі компанії. Проте, оскільки її тестування пройшло успішно, і ми побачили реальні переваги її використання, плануємо розповсюдити її на решту підрозділів Укртелекому. Хороша новина, Святослав. Дякую. До зустрічі.
Паралельно в нас проходило впровадження в компанії BBH. Там також все пройшло успішно. Клієнт тестує функціонал системи для вирішення своїх бізнес-завдань. З їхньою територіально розподіленою структурою це незамінне рішення. А робота IT-інфраструктури нашого холдингу базується на технологіях Microsoft. Ось чому, коли ми дізналися про такий цікавий продукт, як Microsoft Office Live Communication Server, то вирішили попрацювати з ним у режимі тестування. Впровадження продукту пройшло досить просто і швидко. Були якісь затримки, проте вони успішно вирішувались в рамках терміну. Продукт використовувався всередині невеликого підрозділу компанії. Незважаючи на це, ми повною мірою відчули на собі, наскільки він зручний. Не відриваючи руки від мишки, ти можеш відразу дізнатися про статус необхідного тобі співробітника, зв'язатися з ним найзручнішим тобі способом і одразу ж отримати всю бажану інформацію. Проте важливо не тільки це. Важливо те, що ти більше не відволікаєш своїми питаннями іншу людину, якщо та зайнята терміновою справою. Якщо вона не може поговорити з тобою по телефону або написати листа, нехай надійшле у відповідь миттєве повідомлення, коли їй стане зручно. Це займає лише декілька секунд та не відриває від основної роботи. Співрозмовнику теж не доводиться довго чекати, отже всі залишаються задоволеними. Засоби спілкування від Microsoft допомагають співробітникам компанії знаходити одне одного та обмінюватися інформацією в режимі реального часу, використовуючи миттєві повідомлення, різноманітні голосові чи відеоінструменти. З їхньою допомогою налагоджені оперативні комунікації всередині компанії стають реальністю.